Шановні аграрії, я звертаюся до всіх вас із розумінням того, який відповідальний час зараз у нас є. 22-й рік – це найбільш відповідальна посівна за всю нашу історію. Досягнувши високих показників врожайності, провівши земельну реформу спільно з вами, зараз на нас покладають надії мільйони українців, оскільки ми є основою економічного розвитку держави. Ми маємо запаси збіжжя, у нас є достатні кількості і пшениця, і ячмінь, і цукор, і кукурудза. У нас є в засіках все необхідне, щоб не допустити голоду в нашій країні. Але ми повинні йти в поля, ми повинні йти сіяти. І Міністерство аграрної політики в цей непростий час бере на себе додаткові функції координації розподілу засобів захисту, дизелю, все, що пов'язано з насіннєвим матеріалом, все, що необхідне для посівної роботи. Всю державну підтримку, яка в нас є, ми перенаправимо саме на підтримку рослинництва, тваринництва і компенсації кредитної ставки по тим кредитам, які аграрії сьогодні обслуговують. Ми повинні бути згуртовані, ми для цього запускаємо платформу agrostatus.org, де ви залишаєте свої заявки по вашій потребі, що вам необхідно. Міністерство все ж у своїх силах, з аграріями, разом будемо розподіляти, ділитися всім необхідним, тому що лише в єдності наша сила. Ми не маємо сьогодні іншого, як бути єдиною рушійною силою, тому що агросектор – це те, що формує майбуття нашої держави. Тримаємо стрій, я впевнений, що ми все зробимо, і де буде можливість, ми будемо сіяти, працювати. З нами Бог і Україна в серці. Слава Україні! Всіх обіймаю!